Триметрова акула налякала відпочивальників одного із пляжів Майорки. Тварина наблизилася впритул до берега. Десятки людей в паніці вибігли із води. Пляж евакуювали. Рятувальники витягнули акулу на берег. У тварини виявили серйозну травму голови від удару гарпуном. Саме тому вона і припливла на Білину. Акулу забрали працівники місцевого океанаріуму, аби вилікувати.